А представники природоохоронних державних та громадських організацій України, Молдови та Великобританії обговорили на міжнародній екологічній конференції в Яремче втілення проекту Євросоюзу, спрямованого на покращення якості води транскордонних річок. Наразі увага експертів прикута до Дніпра та Прута. Саме вони і стали об'єктами пілотних проєктів, спрямованих на охорону довкілля. Як запроваджуватимуться заплановані заходи, дізнавалася Галина Філіпова. Проект охорони довкілля міжнародних річкових басейнів «ЕПІРП» спрямований на покращення якості води транскордонних річкових басейнів у розширеному Чорноморському регіоні, включно з Україною і Молдовою. Важливо, щоб у втіленні проекту приймали участь представники державних органів, місцевого самоврядування та громадськості. І зараз ми працюємо разом з представниками з України, представниками з Молдови, які є присутні тут, для того, щоб розробити, кожен з них розробив свої плани управління річковими басейнами ріки Прут для тієї частини ріки Прут, яка протікає на їхній території. І в результаті, чи наступного року, чи, можливо, до кінця цього року, був би один загальний план, який би покривав всю ріку Прут, який би був для всіх трьох країн. У нас в Молдавії ми також розробляємо плани управління басейном ріки Прут, і нам дуже важливо ознайомитися з тими заходами, які буде запроваджувати Україна. Прут на території України, звичайно, чистіший, бо у нас всі сточні води з маленьких річок потрапляють у нього. Тому для нас важливо, що Україна буде робити, аби ми отримували хорошу якісну воду. Однією з конкретних цілей є зміцнення технічного потенціалу шляхом розробки планів управління річковими басейнами у відібраних пілотних. У відповідальності до вимог рамкової директиви Європейського Союзу. Якщо ми не можемо самі навести порядок, нам треба, щоб європейці подивилися, як ми робимо, і були якимось не контролерами, навіть не радниками, тому що ми знаємо, що робити. Але ми повинні своє законодавство наближати до європейського. Хочемо ми чи не хочемо. І той, хто думає так, ми вступимо в Євросоюз, тоді вони приїдуть і нам зроблять. Це не так. Ми самі повинні це все зробити, а вони приїдуть з контрольною перевіркою, що ви там зробили. Подивляться і скажуть, ви відповідаєте нашим нормативам. Просимо, ви в Євросоюзі. Ніхто нас не витягне за вуха, якщо ми самі цього не захочемо зробити. Внаслідок впливу людської діяльності на довкілля води не лише забруднюються, а й зазнають фізичних змін. Забруднення річок від скидання твердих побутових відходів, недостатньо очищених чи зовсім неочищених стоків. Сільськогосподарською діяльністю – лише перелік факторів ризику. А вода, як відомо, джерело життя. Про це, мабуть, варто замислитись не лише екологам.